На Буковині запрацювала перша мобільна соціальна служба. Її працівники доглядають за самотніми пенсіонерами та людьми з інвалідністю. Надають різні послуги від перукаря до прибиральниць, до ремонту будинків. І все це безоплатно. Наша кореспондентка Ольга Лучик побувала на одному з таких виїздів. Її репортаж далі. Тут, у селищі Глибокі, на Буковині вперше запрацювала мобільна соціальна бригада. Викликів уже чимало. І ми саме вирушаємо на один з таких. Допомоги потребує Валерія Дмитрівна. І ось команда фахівців на місці. Для тебе маю срочну роботу. Добре, поміняй. Валерії Дмитрівні незабаром 80. Господиня запрошує нас до оселі. Через травму жінці важко рухатися. Вони з чоловіком одинокі. Уже тривалий час хворіють. Але ж чоловік, дітей я не мала, мені дуже тяжко. Я жалію, що не маю дітей, але Бог не дав. І я дуже вдячна, що ви допомагаєте нам, що дуже я дуже радуюсь, що є така допомога. Доки розмовляємо, Костянтин з усіма необхідними інструментами на місці. Замок ремонтується, пенсіонерка працівника підтримує. Іванка, так Іванка, сорочка, вишиванка, високі та стрункі, сорочка, вишиванка. Все, можемо провірити? Да. Да. Добре буде? Буде прекрасно. Другий раз ми гарячом приходьте, я вас почистую. Закривається. Серед популярних і послуги перукаря чимало. Одиноких людей не мають ані сили, ані здоров'я, щоб дістатися до перукарні. Хто рук поламав, хто вже з палицями, хто як. Але вони радіють кожному, хто приходить і хочуть всі бути гарні навіть вдома, навіть хворі, навіть. Люба людина, люба жінка хоче бути гарною. Змінює зачіску, не виходячи з дому, і Валерія Дмитрівна. Скажіть мені, як будемо стригтися? Чуть ми коротше. Щоб я могла помити голову потім. Може, прийдете ви мені, допоможете. Спеціалісти цієї мобільної соціальної служби пройшли і відповідне кваліфікаційне навчання. На даний момент ми обслуговуємо 80 осіб. Це особи похилого віку та в тому числі особи з інвалідністю. Запрацювали ми в грудні, ми почали здійснювати виїзди. Глибоцька територіальна громада стала учасником пілотного проєкту ПРООН «Створення мобільної соціальної служби з обслуговування одиноких непрацездатних громадян та громадян з інвалідністю». В нашу службу входять фахівці, такі як перукар, робітник з комплексного обслуговування ремонту будинків, соціальний робітник. Мобільну соціальну бригаду планують розширити. Залучатимуть до надання послуг психолога та медичну сестру. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.